з моїх гостях у Сари і Пітера суші. І собачка пригає. Ми їдемо на гору Маунт Веллінгтон. Нас везуть друзі. Це трекінг в національному парку Тасманії. Наша група. Йдемо дивитись озеро. Вам холодно? Okay, wave everyone. Tasmania, pretty. Hello. Ми знаходимося в тасманійських джунглях Австралії. Такі пальмочки цікаві. Ми сьогодні їздимо по Австралії, дивимося природний заповідник. Така красота. Сара нас возить, друг в Австралії. Привіт. Зараз йдемо в печеру. Будемо дивитися, що там всередині цікавого. Hi! From Russell Falls! Whoa!
Мы добрались до водопада в Тасмании. Тут прекрасно. Я рекомендую тебе такой кит Вильни. Це тут було таке велике дерево. Це таке велике дерево.